Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чечко. І у цьому випуску дивіться про таке. Сьогодні завершується голосування за громадський бюджет 2020. Проєкт, який фінансуватиме Тернопільська міськрада. Хто лідирує? Дивіться далі у випуску. Журналісти Суспільного мовника разом із національно-патріотичними організаціями писали всеукраїнський радіодиктант єдності. Спільна молитва, майстер-клас із виготовлення вервиці та досліди з аніматорами. Так в Тернополі відбувся День молитви за сиріт. Сьогодні останній день голосування за громадський бюджет 2020. Це програма фінансування проєктів тернополян за кошти міськради. Станом на 20-ту годину проголосували понад 39 тисяч осіб. Голосування за 67 проєктів розпочалося із 25 жовтня. Це побудова спортивних майданчиків, благоустрою території міста та інше, каже речниця Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. За її словами, цьогоріч на реалізацію цих проєктів Тернопільська міська рада виділила з бюджету 14 мільйонів гривень. Як триває голосування та які проєкти у лідерах? Дивіться у сюжеті Богдана Буденчука. Ми знаходимося у центрі надання адміністративних послуг, що на вулиці Острозького, 6. Тут до 15-ї години можна проголосувати за один великий та один малий проєкт громадського бюджету, повідомила речниця Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. Для того, щоб тут проголосувати за проєкти, потрібно показати паспорт та мати реєстрацію Тернопільської міської об'єднаної територіальної громади. Голосує за один великий та один малий проєкт 43-річна тернополянка Валентина Іконенко. Я проголосувала за великий проєкт номер 85. Це благоустрій 17-ї школи, тому що я маю троє дітей, і всі мої троє дітей є школярами 17-ї школи. І за малий проєкт номер 39, тому що для станції юних техніків, тому що теж всі мої троє дітей є їхніми вихованцями. Також проголосувати можна, перейшовши за посиланням через сайт Тернопільської міської ради на портал «Громадський бюджет». Голоси прийматимуться сьогодні до 23 години 59 хвилин. У порівнянні з минулими роками вже система більш відточена, вже простіше і в різний спосіб можна зареєструватися і через систему ідентифікації банківської BankID, і через систему цифрового підпису. Найбільше голосів серед великих проєктів набрав шкільний дворик імені Святої Ядвіги, який має бути облаштований біля 5-ї школи. За нього проголосували 2232 осіб, розповідає авторка проєкту Ірина Ільчук. Жінка каже, у цій школі в неї навчається двоє дітей. Вона розповіла, як вдалося зібрати таку кількість голосів. Ми працювали спочатку по школі, ще 1 вересня ми по кожному класу оголосили, що буде такий проєкт. Коли побачили, що ми свої позиції опускаємо, ми просто запитали дітей, як нам зараз діяти, які ваші ідеї. Ви знаєте, дітей треба чути. Вони нам запропонували, давайте біля терміналів просто проведемо агітацію, живу агітацію людям пояснимо. Проєкт, який називається «Шкільний дворик імені Святої Ядвіги», якщо взяти з точки зору історії, дійсно, колись тут була школа, вона була започаткована ще в 1857 році. Ми би хотіли тут окультурити, поставити, звичайно, що такі лавочки. Мали де розміститися, зручно провести час. Найменша кількість голосів у великого проєкту – вуличний простір «Майстерня міста». За нього проголосували 4 осіб. Його автор – тернополянин Юрій Королишин. Все, що я зробив, це закинув там буквально кільком друзів, і от бачимо, 4 голоси проголосували, і це все. Проте, думаю, якщо б я там взявся і там майже там повноцінно працював над цим, я думаю, ми б там досягли певного результату. Суть проєкту саме в створенні в Тернополі вуличного мобільного простору, який можна буде там збирати, розкладати, там так само збирати будь-яке інтересне місце. Серед малих проєктів найбільше голосів набрав встановлення та облаштування ігрового дитячого спортивно-гімнастичного комплексу «Наше майбутнє» на території школи номер 7. Це 1971 голос. Найменше 12 осіб проголосували за мобільний і молодіжний простір для громадських організацій. На громадський бюджет 2020 подали 92 проєкти, відібрали 67. Це 33 малих та 34 великих, повідомила речниця Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич. За її словами, бюджет малих проєктів до 300 тисяч гривень, великих – до 1 мільйона 450 тисяч гривень. Мар'яна Зварич розповіла, за які проєкти голосують цього року. Серед великих проєктів виділено вже кілька лідерів. Це приблизно 8-10 проєктів, які змагаються зараз, хто б якісь проєкти будуть реалізовувати.
жовтні наступного року. Переможців визначається система автоматично, тобто 6 перших проєктів великих і 14 малих, вони будуть наступного року реалізовані, а інші вже до вичерпання цих обсягів, тобто ще інші проекти ми вже будемо просто розглядати в процесі. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопіль. 11 листопада о 16 годині у сесійній залі Тернопільської міської ради відбудеться засідання номінаційного комітету громадського бюджету 2020, під час якого визначать переможців голосування. За словами речниці міськради Мар'яни Зварич, громадський бюджет проводять в Тернополі з 2015 року. За цей час реалізували 76 проєктів. Всеукраїнський радіодиктант національної єдності сьогодні писали журналісти ЮА Тернопіль. Цього року вони зробили це разом із представниками 6 національно-патріотичних організацій області. Долучилися до події «Пласт», «Спілка української молоді», «Молодіжний націоналістичний конгрес», «Просвіта», «Українська молодь Христові» і «Відродження нації», повідомила продюсерка ЮА Тернопіль Зоряна Биндас. Писали диктант в обласній універсальній науковій бібліотеці. Більше про це дивіться у сюжеті Анжели Шови. Цей диктант пишуть не лише в Україні, а й за кордоном. Щороку на українське радіо приходить надзвичайно багато листів. Це просто мішки листів. Голова Тернопільської міської організації «Просвіти» Наталя Турчин уперше бере участь у написанні радіодиктанту. Мені дуже важливо займатися просвітництвом української мови, а починати треба завжди з себе. Не знаючи правил української мови, ти за суттю не знаєш, не маєш можливості висловитися, не маєш можливості сказати всьому світу те, наскільки ти любиш свою державу. Пластунка Мар'яна Скакодуб розповіла, до диктанту готувалася у школі. Є спеціальні уроки, де ми приходимо і вчимося писати диктанти, і розбираємо їх, вчимо правописи, пунктуацію, і так готуємося. Долучилися до всеукраїнського радіодиктанту і журналістка Українського радіо Тернопіль Любов Вовк. Цього року вирішила спробувати разом з радіо написати, з колективом радіо, і також залучила своїх друзів і знайомих в Америці, українців, в інших країнах, порадила їм. Розпочався радіодиктант Національної єдності об 11:20. З радіостудії Українського радіо його диктував доцент Київського університету імені Бориса Грінченка Олександр Авраменко. Послухайте назву диктанту. Від бересту до цифри. Запишіть, будь ласка, назву. Від бересту до цифри. Перевірте. Від бересту до цифри. Послухайте перше речення диктанту, його слід записати з абзацу. Сивочолий чернець Нестор, схилившись над столом, пише історію свого народу. Абзац записуємо. Сивочолий чернець Нестор, схилившись над столом, пише історію свого народу. Радіодиктант тривав близько 20 хвилин. У нас сьогодні участь взяло близько 30 людей. Це були представники національно-патріотичних організацій. Вони завітали до нас написати разом диктант національної єдності. Було вибрано місце теж не випадково. Це наша обласна універсальна наукова бібліотека, тому що де, як не в бібліотеці, в такому осередку знань писати цей диктант. Ірина Драгощак з громадської організації «Українська молодь Христові» вдруге долучилася до радіодиктанту Національної єдності. Розповіла, які труднощі були під час написання. Були, наприклад, момент з піснями, так? Тобто пісні на Івана Накупала, і не було зрозуміло, чи це пісня, назва пісні, чи це просто пісні, які склали на Івана Купала. Українське радіо, наприклад, я сумніваюся, що досі там, чи дає змогу Українське радіо. Це мається на увазі власна назва Українське радіо, так? UA Суспільне, чи це мається на увазі просто Українське радіо з маленької букви. Цьогоріч уперше можна було надіслати диктант на перевірку до Українського радіо сканом чи фото на електронну адресу Українського радіо. Роботи приймали протягом 15 хвилин після закінчення написання диктанту. Так зробила Оксана Шлюсар з громадської організації «Відродження нації». Дивлюсь Українське радіо в мережі і ось надіслала сфотографовані копії свого диктанту. О 12-й годині текст диктанту оприлюднили на сайті Українського радіо і Суспільного мовлення та розібрали в ефірі. До середини грудня мають перевірити усі надіслані роботи та обрати тих, хто зробив найменше помилок, повідомила продюсерка Українського радіо Тернопіль Ірина Ситай.
Анжела Шова, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Торік працівники тернопільської філії Суспільного писали всеукраїнський радіодиктант національної єдності зі студентами-іноземцями, які навчаються в обласному центрі, повідомила продюсерка ЮА «Тернопіль» Зоряна Биндас. Перший радіодиктант національної єдності відбувся у травні 2000 року до Дня Кирила і Мефодія із нагоди перепоховання Тараса Шевченка. Радіодиктант задуманий як акція єднання навколо мови, а не перевірка грамотності. Близько 50 учнів Тернопільської гімназії імені Івана Франка взяли участь у щорічному міжнародному конкурсі знавців української мови імені Петра Яцика. Це учні 5-11 класів, повідомив директор гімназії Анатолій Крижанівський. Сьогодні конкурс пройшов у 20-те. Більше про це Любов Гадомська розповість. Це актова зала української гімназії. Тут зібралися учасники конкурсу мовознавців та педагоги. Учні розповідають історію становлення та розвитку української мови, читають поезії класиків, присвячені рідній мові, виконують пісні та запалюють свічі пам'яті Петра Яцика. Витворена славними пращурами, викладена національними свідчами думки та духу Тарасом Шевченком, Лесою Українкою, Іваном Франком. Після відкриття конкурсу учні виконують практичні завдання. Їх роздає вчителька української мови та літератури Галина Балабан. Сьогодні наші конкурсанти будуть виконувати завдання, які полягатимуть у написанні твору мініатюри «Мелодія осіннього листя». Це для завдання для 9-го, а гімназійного 5-го класу. Будуть виконувати завдання із пояснення значення слів, це слова-пароніми. Будуть редагувати речення. Будуть записувати слова відповідно до правил правопису, будуть працювати із правильною постановкою наголосів і будуть утворювати, наприклад, прикметники від географічних назв. Дев'ятикласниця Вікторія Сивак втретє бере участь у конкурсі Петра Яцика. Торік вона перемогла на шкільному етапі. Мені до вподоби дуже вивчати українську мову і літературу, і оскільки це йде мовний конкурс, то мені було самі цікаво перевірити свої сили в цьому предметі, і саме тому я вирішила взяти участь. Восьмикласниця Анна Мерецька – переможниця міських та обласних етапів конкурсу імені Петра Яцика. А в 2017-му вона посіла третє місце на всеукраїнському етапі. Потрібно докладати багато зусиль і потрібно працювати над тим. І якщо працювати, то тоді, звичайно, все вдасться. Я багато читаю художню літературу, бо це справді допомагає і це збагачує мову. І тому також виконую різні завдання, які схожі, принаймні, до тих, які можуть бути на конкурсі. Юлія Жаровська розповідає, участь у конкурсі бере вшосте. Конкурс імені Петра Яцика я вважаю цікавим та актуальним. Він вчить нас любити свою мову, поважати, не вживати русизмів. На своєму прикладі я також хочу довести, що зараз говорити рідною мовою є круто. Любов Гадомська, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Сьогодні перший етап конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика відбувся у всіх школах області, повідомила заступниця начальниці обласного управління освіти і науки Ганна Зварич. Він проходить у 4 етапи серед учнів 3-11 класів загальноосвітніх навчальних закладів і учнів профтехосвітніх закладів і у 3 етапи серед студентів вищих навчальних закладів. Перший міжнародний конкурс імені Петра Яцика відбувся 9 листопада 1999 року. Його започаткувало Міністерство освіти України з ініціативи Ліги українських меценатів та освітньої фундації імені Петра Яцика. І Петро Яцик – це канадський підприємець українського походження, засновник освітньої фундації. Був меценатом Інституту українських студій Гарвардського університету та енциклопедії українознавства. 35 дітей-сиріт взяли участь у Дні молитви за сиріт, який сьогодні відбувся в Тернополі. Захід організували місцевий словацький карітес, каже координаторка Анетта Лиса. За її словами, діти молилися, вчилися виготовляти вервицю, також разом з аніматорами проводили досліди та експерименти, після чого дітям вручили подарунки, як це було, Світлана Лазорик бачила.
Це каплиця Тернопільського благодійного фонду «Карітас». Тут отець Роман Загородній проводить молитву за сиріт. Господеві помолімся, Господи помилуй. Всемогутній і милосердний Боже, наш Небесний Отче, до Тебе заносимо сьогодні наші вдячні, благодійні молитви. Знаємо, що вже починаючи з 2011 року, по всій Україні в другу неділю листопада відбувається всенаціональна молитва за дітей-сиріт. І направду, якщо ми так подивимося на світ і на наше суспільство, зокрема, то ми побачимо, що проблема сирітства, направду, це є таким досить великим викликом для всіх нас. Аніматори «Ботан» і «Піпетка» для дітей підготували досліди і експерименти в ігровій формі. Спочатку запалили вулкан. А пошанічка загадується? О, молодці! А це фараонова змія. Ну що, виростає? Так! Діти виконують дослід «Вогонь на руці». Дуже прикольно. Я боялась. Думала, що рука згорить. Вона була? Пішло просто тепло таке і все. Тільки трошки було страшно, щоб вії не спалилися. Тривали досліди годину. Ігрова програма для такого віку діткам не цікава, тому наукова лабораторія – це взагалі супербомба. Сьогодні була і вулкан, і палаюча рука, і паста з слонами. Знайомилися з різними хімічними та фізичними експериментами. Тому підібралася саме ця програма. Підтримати дітей, зробити для них свято, радість. В повсякденному житті вони мають школу, заняття. Хочемо трошки їх розвеселити, щоб вони трошки познайомилися, можливо, з іншими новими якимись друзями. Майстер-клас з виготовлення вервички проводить волонтерка Сніжана Мельник. Спочатку нам потрібно населити хрестик на нитку, потім нанизити одну намистинку велику і потім від них 10 маленьких намистинок. І таким чином у нас утворюється вервичка. Восьмирічна Діана Драган каже, що вервичку, яку виготовляє, подарує мамі. Я візьму жовті намистинки і рожеві намистинки. Вони сочетаються. Тривав захід до 16-ї години. Після закінчення свята кожна дитина отримала ось такий подарунок. Ми дуже-дуже дякуємо, ми щасливі, отримали діти задоволення з цього свята, подарунки отримали. Світлана Лазорик, Василь Панчук, новини на Суспільному, Тернопіль. Всеукраїнський день молитви за сиріт проходить щороку у другу неділю листопада. Цьогоріч це 10 листопада, каже отець Роман Загородний. Тернопільський карітас створили у 1994 році. Його представники займаються благодійними проєктами. З 2018 року тернопільський і словацький карітаси реалізовують проєкт «Допомога дітям на відстані». Нині, за словами Анети Лисої, у ньому задіяні 109 дітей. І на завершення про спорт. Тернопільська команда «Тнеоенерго» перемогла Поділля з Хмельницького під час третього туру чемпіонату України із гандболу. Гра відбулася у спортивному залі економічного університету. На фото ви бачите, як це було. За словами тренера тернополянок Андрія Верцімаги, матч завершився з рахунком 36-27. Після чотирьох матчів тернопільська команда на першому місці турнірної таблиці західної групи з активом 7 очок. На другому місці львівська «Київсполітехніка». У них 5 очок і замикає трійку лідерів наш сьогоднішній суперник Поділля університет з Хмельницького. У них також 5 очок. Такі новини на сьогодні. Дякую, що були із нами. Я бажаю кожному із нас мирного вечора п'ятниці і затишних вихідних. До зустрічі!